Хай що я роблю, все обертається проти вас із мамою. Ви не повинні страждати. Ті останні ігри все змінили. Я це бачу. Що ти бачиш? Надію. Ти нас врятувала, я знаю. Але я не можу перед камерою бути героєм, а в житті зневажати своїх. Вона не та, за кого видає себе. Її треба знищити. Головне – визначитися з місцем і часом. Тікаємо. Поки живі. Нас всіх уб'ють. Люди хочуть боротися. Я лишаюся. Ви вправно билися на іграх, міс Евердін. Але то були ігри. А як щодо справжньої війни? Тисячі людей загинуть у вас на очах. Ваших близьких знищать. Що ж мені робити? Вітаю вас на 75-х голодних іграх. Ви маєте вирвати нагороду з рук колишніх переможців. Даніс! Я хочу попрощатись. Даніс! Що ж нам робити? Ці ігри будуть зовсім іншими. 75-ті голодні ігри! Ти готова? Катні Севердін! Дівчина у вогні! Вам доведеться забути все, що ви досі знали про ці ігри. Торік то були забавки. Нині ви змагатиметесь з першокласними вбивцями. Остання порада. Вижили. Пам'ятай, хто твій справжній ворог.